Відлуння іншої трагедії сьогодні прокотилося райцентром Бориспіль на Київщині. Місцевий суд сьогодні оголосив вирок у справі майже річної давнини. Тоді працівник поліції за кермом власної автівки збив пішохода. Життя 19-річного хлопця лікарям врятувати не вдалося. І от сьогодні бориспільські судді фактично повідомили, убивство зовсім не привід для ув'язнення. Підсудного відпустили, а тему продовжить Даніїл Снісар. ДТП сталося на в'їзді до Борисполя наприкінці січня 2017-го. Григорій, дочекавшись зеленого сигналу світлофора, почав переходити дорогу. На відео з камери спостереження видно, як автівки зупиняються перед пішохідним переходом. І тільки водій Міцубіші, навіть не гальмуючи, мчить на червоний та збиває Григорія. Хлопець за два тижні після цього, не приходячи до тями, помирає у лікарні. Він не підійшов до людини, що збив. Вона навпаки погрожує свідкам ДТП. Щоб ті не втручалися, ми тут і без тебе розрулимо. Напередодні у Бориспільському суді відбулися завершальні дебати сторін. Протягом тривалої судової тяганини обвинувачений по кілька разів змінював показання. Спочатку провину повністю заперечував, буцімто проїжджав на зелений, а студент перебігав дорогу на великій відстані від пішохідного переходу. І це попри наявність відеодоказів та свідчень десятків свідків. У скоєнні наїзду з власної провини Тимченко зізнався за кілька місяців після ДТП. Повністю розказує, що вчинив наїзді на вашого сина, що не хотів ще дивитися. Прошу вибачення. Чи був екс-правоохоронець під час скоєння ДТП на підпитку, слідству встановити так і не вдалося. За дивним збігом обставин бориспільські поліцейські забули відправити водія на медекспертизу. Сам Тимченко навіть не намагався надати першу допомогу потерпілому, також він відмовився оплачувати лікування хлопця. Прокуратура просить ув'язнити Тимченка на 4 роки, хоча максимальний термін, передбачений кодексом, удвічі більший. Жодних сумнівів у тому, що саме Тимченко Владислав Миколайович винен у вчиненні вказаного злочину у сторони обвинувачення потерпілого його представника немає. Впевнений, що такого сумніву не виникне і у суду. Сторона ж захисту провину свого клієнта визнає, але просить суд відпустити Тимченка, спираючись на закон про амністію. Тимченко Владислав Миколайович є суб'єктом застосування цього закону. Оскільки, повторюся, він має на утриманні малолітню дитину, який не виконується, 18 років, він батьківських прав не позбавлений, злочин вчинив до набрання законом України про амністію у 2016 році законної сили. Вислухавши аргументи сторін, суд сьогодні визнав Тимченка винним, але із зали суду чоловік рушив не за грати, а додому. Служителі ФАМІДи амністували екс-правоохоронця. Рідні Григорія подаватимуть апеляцію. Хочуть, аби винний у смерті студента був покараний не тільки вилученням на 3 роки водійського посвідчення. Даніїл Снісар, Павло Лисенко, новини телеканал Інтер.